Як наша область готується жити у режимі енергоощадності? Далі будемо говорити із гостем студії. Богдан Кейван, директор департаменту паливно-енергетичного комплексу енергоефективності та житлово-комунального господарства Львівської обласної військової адміністрації. Пане Богдане, доброго вечора та слава Україні. Героям слава. Перш за все, в мене питання таке більш особисте. А як ви в себе реагуєте на ситуацію із відключеннями світла і закликами максимально вдатися до режиму енергоощадності? Закуповуєте генератори, зарядні станції? Ну, звичайно, перш за все, я підтримую прем'єра. Ми ще минулого року було видано розпорядження голови військової адміністрації щодо обмеження рекламних, підсвічення рекламних вивісок, вітрин. Також було рекомендовано органам місцевого самоврядування, власне, що обмежити, не повністю вимкнути вуличне освітлення, а регулювати, власне, щоб було менше споживання електричної енергії. Цього року так само у нас було рекомендації, надані за підписом Андрія Михайловича Годика, органам місцевого самоврядування, бізнесу, власне, що до ощадного використання електричної енергії. А відключення електроенергії. Власне, ми розуміємо, що є планові відключення, а є аварійні відключення. От коли впроваджують аварійні відключення. Це тоді, коли у нашій області, у Львівській, в даному випадку, перевищуються ліміти. Чи, наприклад, це робить якась Київська чи Херсонська область, але оскільки енергосистеми України є пов'язаними між собою, то аварійні відімкнення запроваджують у нас. Як це відбувається? Поясніть механізм. Ну, як ви вже казали, у нас є об'єднана енергосистема. Якщо є дисбаланс між виробництвом і споживанням, перш за все, доводяться Укренерго, доводяться ліміти споживання електричної енергії області. Іде пропорційно по областях, ну, ми говоримо про нашу область. При запровадженні у нас є 6 черг графіків погодинних вимкнень, які передбачають 2 години нема світла, 2 години можливе вимкнення і 8 годин є світло. Якщо при впровадженні цих графіків погодинних обмежень не досягається або знову-таки йде переліміт, запроваджуються графіки аварійних відключень. Угу. Графіки аварійних відключень запроваджуються за командою диспетчера Укренерго. Хто ця людина, диспетчер Укренерго? Це людина, яка уповноважена приймати рішення? Так. Чи він просто бачить перевищення якогось ліміту і автоматично відключає? Ні. Це є, дається команда диспетчеру для того самого Львівобленерго по лінії диспетчеризації. І протягом 15 хвилин ми маємо обмежити, там, наприклад, там, 30 мегаватт, там, 20 мегаватт область. Угу. Тих 15 хвилин, власне, що спільно з Обленерго, власне, ми опрацювали такий механізм, щоб, власне, підприємства, які мають виробничий цикл, були повідомлені завчасно. Тих 15 хвилин – це є досить… Достатньо для того, щоб завершити всі роботи. Ну, завершити роботи або, власне, оптимізувати свій виробничий процес, щоб не було втрат. Угу. От. Це є чат-боти в Вайбері і в Телеграмі. Угу. Тобто миттєво йдуть розсилка на відповідальних працівників підприємств, щоб ви, власне, вживали ті заходи. Знову ж таки, ще є так само є ще один рівень. Це є спецгави. Знову ж таки, якщо за рахунок автоматичного вимкнення немає графіків, значить запроваджується спецгав. Спецгав спрацьовує протягом 3 хвилин від команди диспетчера. Тобто тут вже немає можливості повідомити вже завчасно споживачів. Як населення, так і підприємства. Тобто я роблю висновок, що у тому, що запроваджено аварійне відключення у Львівській області, винні лише мешканці Львівської області. Ні, ні. Це всієї України. Всієї України. Тобто є... в Херсоні можуть не економити, а відключають у Львові. Ні. До кожної області доводиться ліміт. Угу. Ліміт споживання. Угу. До кожної області. В залежності від балансу в енергосистемі. Угу. Тобто це не стосується окремої області. Угу.
Кого не відключають взагалі? Ну, на сьогоднішній день такі споживачі, як заклади охорони здоров'я, об'єкти життєзабезпечення, тобто водоканали, теплокомуненерго, військові частини, виведені з графіків погодинних, навіть погодинних вимкнень. Такі заклади, як підприємства, що виробляють продукти харчування? Ми попадають в графіки, можна сказати, але ми працюємо над тим, щоб власне підприємства, які мають можливість, бачачи цей графік погодинних вимкнень, який є незмінний, можна відкоригувати оптимізувати власне, роботу, процес виробничий. Не процес, а власне, що тривалість робочого дня сунути чи на вечір, чи раніше. Тобто тут треба так само бізнесу, так само йти з розумінням до того відноситися, що ситуація зараз не є простою з електропостачання. Пане Богдане, є такі легенди, що дуже пощастило тим мешканцям, які живуть на одній лінії з критичним об'єктом, об'єктом критичної інфраструктури, тому що у них світло є завжди. Чи правда це і чи багато таких мешканців? Ну, звичайно, такі випадки є, безперечно. Знову ж таки, щоб вимкнути, наприклад, якщо об'єкт критичної інфраструктури являє собою кінцеву точку, не завжди в обленерго, в операторів систем розподілу, є можливість автоматично відсікти тих чи інших споживачів некритичних. Бо, власне, що, як відбувається відключення? Є автоматично з диспетчерського центру, а в деяких випадках виїжджають бригади, тобто вручну вимикають. Було минулого року, що поки їхали вимикати, то це вже і група закінчилася. Пора вже було вмикати. Вмикати, так. Тобто це так само, це є проблема, і ОСР над тим працює. Ми щойно мали можливість почути, що прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що міністерства, центральні органи виконавчої влади, обласні державні адміністрації мають відмовитися від зовнішнього освітлення будівель і прилеглої території. Це повторне розпорядження, оскільки подібне було минулого року. А як виконуватиметься це на практиці і хто це контролюватиме? Тобто будуть якісь групи, які будуть ходити по приміщеннях і дивитися, чи відімкнено? Є зараз в обласній адміністрації управління комунальним майном області, ну, буде зобов'язаним виконувати ці рішення урядові. Ми, наш департамент розташований не на Винничанка 18, тобто в нас досить ні кондиціонери не вімкнені, навіть регламентується таким внутрішнім наказом використання тих самих чайників. А чи має таке зобов'язання місцеві органи влади? І знову ж таки, хто контролюватиме виконання там? Ну, ви знаєте, органи місцевого самоврядування, то саме вуличне освітлення, ті самі якісь вітрини, рекламні щити. Ну, це все-таки є відповідальність органів місцевого самоврядування, голів. І, власне, я щоразу закликаю ощадливо відноситься до споживання електричної енергії. Ну, не може світитися там в 12-й годині ночі в районному центрі там якась перукарня чи, чи якийсь магазин, вітрина світиться. Крім того, так от подивитися на площі митні фонтан. Іде дощ, фонтан працює. Ну, я думаю, що не є добре в зараз ситуації. Пане Богдане, ви вжили таке формулювання «закликаю». Тобто я роблю висновок, що реальних органів впливу на місцеве самоврядування, на міста чи села, ви не маєте для того, щоб змусити їх це робити. Це є реформа місцевого самоврядування. Тобто ми працюємо з комунальними підприємствами, власне, що ми, але дати таку вказівку тверду, ну, все-таки це поза межами наших повноважень. Якщо повернутися до всеукраїнської ситуації, від чого залежить величина дефіциту
електроенергії в об'єднаних енергосистемах. Наприклад, ми бачимо, що сьогодні зараз помірна погода, немає великої спеки, але ми чуємо, що є великий дефіцит електроенергії. Поруч з тим виходять в ремонт цілі блоки атомних електростанцій. Чи варто доцільно зараз, коли ми відчуваємо цей дефіцит, виходити в ремонт атомним станціям? Як пан Денис сказав, власне, відмітив, що знову ж таки використання йде на дворі тепло, люди от вмикають ті самі кондиціонери, споживання зростає, виробництво є стале. Стали або не стали, як ви кажете. Угу. Ті самі атомні блоки є планові ремонти, які апріорі повинні бути виконані. Оці планові ремонти, вони є обов'язковими щороку? Щороку складається графік того чи іншого, чи атомного блоку, чи тої самої теплової станції. Обладнання повинно обслуговуватися. І є планові ремонти, які, наприклад, там блок А працює, блок Б йде в ремонт. І щоб забезпечити більш-менш стабільне... Тобто Укренерго не може сказати, дивіться, є критична ситуація, тому давайте ми не будемо виводити Так не можна говорити. Не можна говорити взагалі, апріорі. Чи можемо ми компенсувати дефіцит електроенергії за рахунок імпорту з Європи? І в яких розмірах це можна зробити? Так, наша держава вже є учасником спілки операторів розподілу, в які ходить 39 країн. От. На сьогоднішній день по імпорту в нас дозволений так званий дозволений переріз на 1,7 гігаватта. Зараз проводиться робота на рівні держави і того самого «Укренерго» щодо збільшення цього перерізу, щоб більше ми могли отримати імпорту. Оце збільшення, воно залежить від фізичних показників, тобто, умовно кажучи, від кабелів, так? Політичні рішення, економічні? Ні, це є економічні рішення, і так само там є свої правила, власне, скільки може імпортувати та чи інша країна. На сьогоднішній день ми імпортуємо з Польщі, Словаччини, Румунії, Угорщини і частково з Молдови. Гаразд, тоді повернемося до нашої області. А що робить влада області, аби уникнути таких апокаліптичних сценаріїв, які нам малюють експерти, що світла може бути лише 2-3 або там 5-6 годин? Все залежить від подальшої ситуації з атаками на на енергооб'єкти області, так і державами. От. Львівщиною проводиться методична робота щодо забезпечення стійкості, перш за все, систем життєзабезпечення, лікарень, гідротетичних центрів, водоканалів, теплокомуненерго. На сьогоднішній день об'єкти теплокомуненерго забезпечені, тобто котельні, забезпечені генераторами на рівні 86%. Тобто, а водоканали – це є ті самі водозабори, підйомні станції, очисні – на 77%. Тобто це є, я рахую, непоганий показник. Крім того, минулого року, вже в кінці минулого року, ми завели сюди через донорські організації 6 досить таки серйозних великих генераторів, які роздали на передали на органи місцевого самоврядування, які в свою чергу передали на ті комунальні підприємства в Дрогобичі, в Новояврівську. От. І зараз, на сьогоднішній день, ми працюємо, власне, щоб для отримання когенерації. Когенераційних установок? Когенераційних, які... тих самих газопрошневих, турбінних. Угу. На наступний тиждень будемо проводити
запланована зустріч з бізнесом, власне, щоб скерувати їх в тому напрямку, власне, щоб великий бізнес, великі споживачі забезпечували себе тою самою газопошливою для власних потреб. І внаслідок чого, знову ж таки, навантаження на цей ліміт доведеної області буде менший, і тоді будемо мати більш рівномірний і справедливий розподіл електричної енергії. Богдан Кейван, директор департаменту паливно-енергетичного комплексу Львівської обласної військової адміністрації, був гостем нашої програми. Говорили про те, як Львівщина адаптовується до режиму енергоощадності.